Вітаю вас, це тема дня. В Україні розпочався процес подання податкових декларацій. Триватиме він до 1 травня 2019 року. В цьому році, як і в попередньому, громадяни мають можливість подати свою декларацію як в паперовому, так і в електронному форматі. Про те, як і що треба декларувати, хто зобов'язаний подавати податкові декларації і як уникнути помилок при їх заповненні, поговоримо з гостем нашої студії. Сьогодні це Олексій Юсов, заступник начальника управління податків і зборів з фізичних осіб, головного управління Державної фіскальної служби в Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. І перше запитання, хто і що повинен декларувати? Щорічна кампанія декларування – вона проходить під гаслом добровільного визначення своїх зобов'язань нашими громадянами. За загальним правилом декларуються ті доходи, які отримані в минулому році, які прямо оподатковуються згідно з нормами Податкового кодексу України. Дійсно, ви правильно сказали, що кампанія триває до 1 травня щорічно. До цього моменту наші фізичні особи, які отримали ті доходи, які не оподатковуються, вони мають право завітати до нас і подати декларацію. Тобто декларації повинні подавати лише фізичні особи, підприємці, саме от в цю кампанію? Да, в цю кампанію подають фізичні особи, але паралельно триває ще кампанія декларування фізичними особами і підприємцями, приватними підприємцями, але це дещо інша форма, адже це суб'єкти господарювання, вони ведуть діяльність господарську, а наша кампанія, вона стосується більше фізичних осіб і популяризує її. А декларуються під час цієї кампанії лише отримані кошти, отримані доходи, які не були оподатковані? Під час цієї кампанії декларуються доходи, які прямо визначені нормами Податкового кодексу України. Такими доходами є спадщина від членів сім'ї не першого та не другого ступеня споріднення. Такими є доходи іноземні, отримані, наприклад, від репетиторства. Крім того, велика частка фізичних осіб у нас декларують доходи від вирощування та реалізації сільськогосподарської продукції. Вона дуже велика частка в загальній кількості наших декларантів. Є ще такі випадки обов'язкового декларування – це списання банківських кредитів, це отримання інвестиційних дохідів. І крім там є дещо інші норми, але вони не так зустрічаються часто. Це я б назвав найбільшим. А якщо людина не встигла подати декларацію вчасно, то чи очікує на неї якесь покарання? Людина повинна подати до 1 травня. Є єдиний випадок – це ті особи, які перебували за кордоном та отримували іноземні доходи. Якщо вони можуть подати заяву довільної форми, які зазначені підстави та неможливості подати у загальний термін. В такому разі термін переноситься, але не пізніше, ніж до 31 грудня цього року. А якщо людина подала неправдиву декларацію, то що на неї очікує тоді? Якщо людина подає неправдиву декларацію, то багато доходів, які визначені податковим кодексом, вони можуть перевірятися. Оскільки такі доходи, вони збираються та подаються приватними нотаріусами, будь-якими іншими нашими платниками податку, в межах своїх повноважень вони подають звітність, і ми використовуємо цю інформацію для подальшої перевірки, для зрівняння тих доходів, які в декларації, тих реальних доходів, які мають місце бути. А чи треба людині пояснювати, звідки в неї взялися ці доходи? Чи вона там просто написала від репетиторства, а насправді він там знайшов, може, скарб знайшов, там вкрав, чи в такому плані? Є певна кількість доходів, яка, я вже казав, знаходиться в податкових базах. Є певна кількість доходів, яка декларується добровільно, в даному випадку дійсно це репетиторство, це іноземні доходи, можуть бути такими. Все ж таки більше воно направлено на добровільне подання декларації. Якщо людина задекларує такий доход, вона його зазначає, ставить свій підпис,
Тобто, дійсно, він такий є. А от щодо іноземних доходів, то заробітчани, які знаходяться там в інших країнах, вони теж повинні подавати декларації? Якщо між країнами є певні документи, це конвенції про уникнення подвійного оподаткування, і в тій країні іноземні сплачуються податки, при наявності довідки з податкової їхньої служби або якогось там Міністерства фінансів, є передбачено кодексом такі випадки, що частково або повністю звільняються, але в будь-якому випадку у нас сплачується військовий збір, оскільки такого податку, ну, як правило, в конвенціях немає, тобто він буде сплачуватись тут обов'язково. І от ще одне запитання щодо саме тих, хто повинен декларувати. А якщо людина працює неофіційно, то чи має вона подавати декларацію, що вона отримала доходи, якщо вона взагалі не сплачувала легальна податки? Легальна зайнятість – це, мабуть, дещо інша так, галузь. Це все ж таки воно більше пов'язано з трудовими відносинами. І трудове законодавство передбачає відповідальність насамперед нерадивого роботодавця, а не такого працівника. Да, такий працівник може працювати нелегально, отримувати заробітну плату в конверті, але відповідальність по трудовому законодавству покладена на роботодавця. Ну і тепер запитання от про головне, як саме відбувається процес декларування? Що там робити, куди йти? Як заповнити? Декларація, саме перше правило, це декларація подається за місцем своєї податкової адреси. Місце податкова адреса – це адреса, яка зазначена в податковій базі. Це адреса платника податків. Дуже часто наші фізичні особи забувають, змінюють місце реєстрації, тобто прописки, як ми його називаємо, вони забувають змінити податкову адресу. Але це дуже важливе питання, оскільки з нормами Податкового кодексу України листування з платником здійснюється, зокрема, за податковою адресою. Після звернення до Центру обслуговування платників податків платник може подати декларацію або в паперовому виді, або в електронному виді. Ну і сплатити податок до 31 липня цього року. Це граничний срок сплати податків. Декларація подається, вже казали, до 1 травня, а сплачується податок до 31 липня цього ж року. А який відсоток від доходів сплачується? Для певних доходів, для різних є різні відсотки. Є декілька ставок податку на доходи фізичних осіб. Загальна це 18%. Є ще ставка в половину 9%, але вона більш застосовується для пасивних доходів, такі дивіденди. Є ставка для операцій з нерухомим майном 5%, тобто в залежності від доходу обирається правильна ставка. А як може відбуватись перевірка отриманих громадянами доходів? Цим займається ДФС чи, можливо, якісь інші служби, наприклад, та ж Національна агенція з запобігання корупції? Чи перевіряється реальність отриманих доходів? Може, хтось завищує, хтось занищує доходи? Ну, вже ж перевіряється, як я вже казав, у нас є певний набір податкової інформації, який він сформувався в процесі діяльності фіскальної служби. І дійсно, коли платник подає декларацію, ми перевіряємо. Дуже часто трапляються випадки, з якихось причин платники податки занижують. Тоді їм дається право або подати уточнену декларацію, якщо платник податків цього не робить, то у нас є право здійснити перевірку такого платника і вже донарахувати зобов'язання з відповідними штрафними санкціями. А в цьому році, як і в попередньому, можна заповнити декларацію також і в електронному форматі. Як це зробити? Наскільки мені відомо, для цього потрібен електронний цифровий підпис. Де і як його можна отримати? Так, дійсно, ми вже живемо в такому глобальному світі, де інтернет, він у всіх сферах нашої життєдіяльності. І подання в електронному виді декларації та будь-яких податкових декларацій, будь-яких документів в майбутнє, це такий дуже важливий крок, який вже він сьогодні працює. Для отримання цифрового ключа необхідно звернутися в Центр обслуговування платників податків. Ключ цей безкоштовний. З собою потрібно мати паспорт, код, заповнити
певну форму, і ти вже власник особистого цифрового ключа. А після отримання ключа цього року запрацював режим дуже корисно і удобно користуватися. За допомогою цифрового ключа можна заповнити свою декларацію і потім її подати. Заповнюються ті доходи, які наявні в нашій податковій базі. Вони, по-перше, їх можна замовити, вони приходять в електронний кабінет платника податків, і потім є функція, яка розносить ці доходи по податковій декларації. А є така ймовірність, що доходів в податковій базі не буде? От вони з ринку нелегальної зайнятості, наприклад, взялися, чи в такому от плані? То що тоді дійсно, робити людині? В податковій базі не знаходяться доходи, такі, наприклад, як репетиторство, здавання в оренду майна, іноземні теж доходи і будь-які інші доходи, які отримуються безпосередньо від фізичних осіб. Якщо другою стороною при отриманні доходів є, наприклад, нотаріуси при оформленні будь-яких майнових операцій, відчуження майна будь-якого, то в такому випадку нотаріус зобов'язаний подавати відомості про здійснені операції з рухомим нерухомим майном. Такими же особами, які подають інформацію у фіскальну службу, є, наприклад, сервісний центр при МВС України при продажу легкових автомобілів, будь-якого транспорту. Тобто, є частина доходу, вона попадає в податкову базу, частина доходів, вона лежить відповідальність на платнику задекларувати їх. А електронний ключ, що він робить? Це лише для подання декларації, чи от, можливо, ще якісь фінансові можливості для його застосування є, якими могли б скористатись, наприклад, шахраї? Чи є так ймовірність взагалі викрасти цей ключ? Якщо такий ключ втратити, то дійсно шахраї, якщо буде знати пароль, це сама можна представити банківська карта з пін-кодом. Тобто цим ключом можна робити певні дії. На сьогоднішній день працює багато державних реєстрів, в яких можна отримати безкоштовну інформацію, про ту інформацію, яка вона відкрита. Тобто, маючи ключ, можна звернутися до реєстру і отримати всю інформацію про власника цього ключа, ключ був викрадений. Наприклад, таку інформацію можуть бути дані з державної кадастрової карти України, сайту МВС України можна замовляти інформацію про власників транспорту. Ще є багато інших сервісів. Використовуються ці ключі також в банківській діяльності. Корисність цього ключа полягає в тому, що платник податків, просто фізична особа, маючи його, можна в будь-який йому зручний момент перевірити свій кабінет платників податків. Але дуже часто у нас виникають питання про нарахування будь-яких податків, не тільки при декларуванні, наприклад, земельного податку або податку на нерухомість. У платника з'являється питання, а за допомогою цифрового ключа можна цю інформацію отримати швидко, безкоштовно в електронному кабінеті. Тобто краще його не втрачати? Краще дійсно не втрачати. А якщо він все ж таки був втрачений, то що робити в такому випадку? Треба до ДФС звертатись чи до поліції? Треба звернутися з відповідною заявою до центру обслуговування, де отримався ключ, і його анулюють, і потім можна буде оформити новий. А і ще от щодо шахраїв, існує також, чи існує ймовірність того, що конфіденційна інформація з декларації може бути викрадена, наприклад, якщо сайт буде взламаний, наприклад, якщо декларація в електронному варіанті? Розумієте, захист інформації – це безпосередньо політика Фіскальної служби України, є. Для цього здійснюються певні процедури, є певні нормативні документи, які регулюють захист податкової інформації в нашій службі. Тому на сьогоднішній день у нас таких випадків, щоб у нас виходила інформація зі служби, я не знаю. І ще запитання щодо ключа. Як він взагалі виглядає? Це, може, лист на електронну пошту, це якась програма? Цифровий ключ – це звичайна флешка, на якій міститься інформація. І ви, маючи пароль,
маючи пароль, буде користуватися їм в своїй діяльності. Цю флешку видає ДФС. Чи саму флешку треба приносити з собою? Сама флешка, вона власна, а Державна фіскальна служба, вона генерує електронний ключ, ну і підтримує його в актуальному стані. До речі, про актуальність ключа можна перевірити. Є сайт акредитованого центру ДФС України. Вводиш свій ідентифікаційний код, і якщо у тебе є цифровий ключ, перевіряєш його актуальність, терміни, які, коли він може закінчитися, ну там будь-яка інша інформація. Сам процес декларування розпочався от з 1 січня. Чи є якісь вже перші, от, можливо, результати цієї кампанії з декларування, які б можна було озвучити? Да, дійсно, є результати. На середину лютого вже подано нашими платниками 1700 декларацій. Кампанія триває активно. Ми майже на 500 декларацій перевищили минулорічний показник на аналогічну дату. Найбільша кількість декларацій подані нашими одноосібниками. Це майже 1400 декларацій. Крім того, подано 111 декларацій за отримання доходів у вигляді спадщини. 10 мільйонерів вже у нас задекларували доходи більше 1 мільйона гривень. А мільярдери вже є? Ну, у нас, на жаль, поки мільярдерів не було, у нас до цього тільки зустрічаються мільйонери. Це доходи більше 1 мільйона гривень за податковий рік минулий. А це фермери-одноосібники чи от спадщину отримували? Це інше, це і спадщина, і передачу в оренду майна какого, отримання заробітної плати, до речі, зустрічаються дуже такі випадки, коли декларують заробітну плату більше мільйона гривень. Ну, загалом це все ж таки доходи більш не одноосібників, а ті, які визначені податковим кодексом. Ну, операції з майном, скажімо так, да, от тут найбільше. А не кажуть вони, де зарплата в мільйон гривень за рік заробляють? Ну, оце якраз є конфіденційна інформація, якщо сам платник не розголошує, він має право, а фіскальна служба зобов'язана не розголошувати ту інформацію. Ну, дійсно, це офіційна інформація, це офіційна заробітна плата, але, ну. А які найчастіше от помилки зустрічаються під час декларування? Саме часто зустрічаються помилки все ж таки не своєчасного подання і не вказання своєї податкової адреси. Тобто, ну, наприклад, платник змінив місце реєстрації на місто Київ, давно працює там 5 років, офіційно працює, а податкову адресу не змінив, але податкова адреса там, ну, будь-яке місто Херсонської області. Дійсно, буває, ми не знаходимо таких платників при відпрацюванні. Йому всі запрошення з'явитися до податкової завчасно задекларувати, вони йдуть на стару податкову адресу, ну, а потім він їх не отримує, і ми вживаємо заходи податкового контролю. Тобто податкова адреса і адреса прописки, ну, можуть не співпадати? Можуть не співпадати, але повинні співпадати, да. Це зобов'язано платника при зміні прописки обов'язково змінювати податкову адресу. Тепер таке резюмуюче запитання. Наостанок, може, скажете, от алгоритм дій, що і як треба робити, щоб правильно задекларувати своє майно і уникнути помилок? Щоб уникнути помилок, по-перше, треба отримати доходи, які містяться в податковій базі, плюс додати ті доходи, які не містяться в податковій базі, порахувати їх, звернутися до центру обслуговування платників. До речі, ми надаємо безкоштовні консультації, ми забезпечуємо наших фізичних осіб безкоштовними бланками податкової декларації, якщо вони подають в паперовому виді. І можна отримати кваліфікаційну консультацію в будь-якому центрі обслуговування платників податків. Ну і, до речі, звернутися до 1 травня, а взагалі рекомендуємо не затягувати на останні дні, ну, є у нас така практика, що наші платники податків чомусь всі в останні дні, закінчилась тільки кампанія декларування для фізичних осіб-підприємців, все ж таки, скільки ми, не звертаємося до платників, рекомендуємо, прийдіть завчасно, не дотягуйте до останнього дня, але все ж є у нас така тенденція.
Добре, я дякую вам за відповідь і за участь у сьогоднішній програмі. Нагадаю, сьогодні ми говорили про податкові декларації та про те, як їх правильно заповнювати. В нашій студії був Олексій Юсов, заступник начальника управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Це була «Тема дня». До зустрічі у наступних випусках.